І ще хотіла вас запитати за такий секретний батальйон «Братство» з нашої сторони. Це секретний батальйон, можливо, ви знаєте, який працює на тимчасово окупованих територіях України і в тилу РФ. Тобто це люди, які притинають кордон і роблять диверсії, наприклад, там, в Білгородській області, в Курській області. І от з'явилося інтерв'ю саме з представником одного із представників цього «Братства». Скажіть, от саме про ризики проведення подібних таких операцій на території Росії, на тимчасово окупованих територіях, і на вашу думку, чому ось ці секретні братства вони з'являються в публічному доступі, в публічному просторі? Тобто така інформація про такі батальйони, які по суті мають бути під сімома замками? Ну, во-первых, це добровольний батальйон, і який дійсно на території наступу врага, на території Російської Федерації. И операция выполняет очень успешно. А то, что эта информация как бы не является секретной, а вышла, как бы, скажем так, в свет, это наоборот показать тем же российским террористам, что мы их можем достать и на их территории, что нам не проблема перейти через границы, и если надо, сделать любую диверсию и на территории России.